Доброго дня на моєму каналі. Думаю, що складно знайти сад, в якому зовсім нема живих рослинних бордюрів. Правильно створені та висаджені, вони не тільки прикрашають сад, але й можуть змінити його структуру або підкреслити доріжки, зону відпочинку та вже створені рослинні композиції. Здається, що може бути простішим? Висадив рослини в рядок і ось тобі бордюр. Тоді чому ж одними садами ми захоплюємось, а в інших відчуваємо дискомфорт? Сьогодні кілька порад тим, хто хоче створити дійсно гармонійні та стильні бордюри. Але насамперед хочу подякувати вам за вподобайки та цікаві коментарі, які надихають мене на нові відео. Які рослини обрати для бордюру? Якщо ви прагнете до саду малого догляду і маєте достатньо місця, то це можуть бути невисокі кущі. Наприклад, спірея японська, барбарис тунберга, перстач або лаванда. Щоб отримати всесезонний бордюр, висадіть самшит або низькорослі хвойні рослини, наприклад, шароподібні туї. Багаторічники, такі як гейхера, хоста, герань, лілійник, брунера, котовник або айстра подушкоподібна, також створюють цікаві бордюри для клумб і підкреслюють красу інших рослин в композиціях. Якщо у вас не дуже багато місця і ви любите яскраві кольори, висадіть у якості бордюру квітучі однорічники. Чорнобривці, колеус, алісум, лобелія, агератум неодмінно прикрасять ваш сад. Бордюр завжди має чітку лінію, і це стосується як прямолінійного, так і бордюру неправильної вільної форми. По-перше, намалюйте його на папері, а потім перенесіть в сад за допомогою кілочків та мотузки або, наприклад, садового шлангу та піску. Дотримуйтесь одноманітності. Обирайте рослини одного виду або навіть сорту. Такий бордюр простіше створити і виглядати він буде більш прогнозовано. Створення складного бордюру потребує більше знань та навичок. Тому якщо ви самостійно не можете з цим впоратись, звертайтесь, будь ласка. Мої контакти ви побачите в описі під відео. А тим, хто вже скористався моєю допомогою в проєктуванні, бажаю натхнення в реалізації та краси саду. Чекаю на фото оновлених садів. Бордюр повинен відрізнятися від основних посадок. І це стосується як висоти рослин, так і їх кольору. Наприклад, якщо бордюр висаджується вздовж доріжки і відокремлює газон, можна використати самшит. Він буде в одній кольоровій гамі з газоном, проте буде висотою і формою контрастувати з ним. Цей варіант підійде тим, хто любить класику та стриманість. Інший приклад – це бордюр для розарію із лаванди. Тендітні блакитні, фіолетові або білі квіти лаванди гарно поєднуються з яскравими барвами троянд та підкреслюють красу і величність королеви квітів. Гарною заміною лаванди можуть стати такі багаторічники, як котовник або шавлія дібровна. Якщо ви не проти яскравості, спробуйте створити бордюр сріблястого, золотистого, бордового і навіть строкатого кольору. Для золотистого ефекту висадіть, наприклад, спірею японську Golden Princess або Gold Mount. Бордових відтінків бордюру можуть надати барбариси, наприклад, сортів Bagatelle або Admiration. Також для цього можна підібрати сорти гейхер. А строкаті бордюри можна отримати, висадивши, наприклад, бруслину форчуна. Рослини для бордюру повинні бути невисокими, бажано до пів метра. Частіше використовують висотою 20-30 см. Окрім цього, зверніть увагу, щоб рослини були добре розгалужені, гарно облистяні або зі щільною розеткою листя. Вони повинні бути невибагливими та легко переносити обрізку та формовку. Дотримуйтесь необхідної відстані при посадці в залежності від обраних рослин. Пам'ятайте, що бордюр має бути щільним без пропусків, але при цьому рослинам потрібне місце для росту. Щоб вирішити цю проблему, часто висаджую рослини в бордюрі в шаховому порядку. Зверніть увагу на місце розташування бордюру. Для сонячного підійдуть, наприклад, однорічні лобелія або чорнобривці, багаторічний лілійник чи шавлія. В тіні безперечним фаворитом є хоста. З неї виходять чудові бордюри. Проте раджу дотримуватись одного з попередніх принципів – висаджувати один сорт. Поєднання кількох сортів вже потребує більшої ретельності. Бажано, щоб вони були однаковими за висотою і розміром листя, а також добре підібрані за кольоровою гамою. Багаторівневий або змішаний бордюр.
Такі бордюри більш складні, але й більш цікаві. Якщо площа, відведена під бордюр, дозволяє, можна висадити кілька видів рослин. Наприклад, тут були висаджені срібляста цинерарія приморська та золотисті чорнобривці. Ці рослини однакові за висотою та добре контрастують за кольором. Можна висадити на передній план рослини нижчі, а за ними більшого розміру. Тут на передньому плані ви бачите чистець візантійський, а за ним розміщено лілійники. Ще один варіант – це змішаний бордюр. Простим прикладом є посадка в одному ряду ірисів та вербозілля з енотерою. Спочатку квітнуть іриси, а потім бордюр створюють їх листя. Жовтого кольору надають квітки енотери та вербозілля. Проте, який би бордюр ви не обрали, головна порада – фантазуйте, пробуйте та висаджуйте квіти, які вам подобаються. Тоді ви обов'язково знайдете саме ваш ідеальний бордюр. А я бажаю краси, гармонії та індивідуальності вашому саду.